У Тернополі щодня приблизно півсотні людей здають кров для Збройних сил. Сьогодні в обласному центрі служби крові прийняли 40 донорів. Про це розповів керівник центру Петро Лучанко. За його словами, зараз потрібна третя та четверта негативні групи крові. 10-15 чоловік, третій 10-15 і четвертої теж 10-15 чоловік, щоб змін третя мінус і четверта мінус. Здати кров для військових прийшов тернополянин Михайло Гурський. Подзвонили з центру і запитали, чи можна здати кров для Збройних сил. Звичайно. Завідувачка донорського центру Віра Монастирська каже, з початку повномасштабної війни щодня приймають більше людей. В середньому це від 20 до 60 донорів на день. Приходять самостійно, буває, що приходять групами, буває, що ми, якщо якоїсь групи не вистачає, можемо дзвонити додатково, викликати. І люди розуміють, що кров потрібна. Керівник центру Петро Лученко каже, наразі мають достатньо крові, щоб забезпечити область і відправити для Збройних сил. Нам наперед подають дані, скільки б вони хотіли, щоб люди, громадяни Тернопільської області, здали. І ми то виконуємо до 1 мл. Наталія Бончук, Вікторія Стрілець. Новини на Суспільному. Тернопіль.